з книгою обліку доходів завжди було багато проблем і завжди було багато питань. Зараз її нібито скасували, але все одно від цього питань ще більше. В цьому відео зібрав всі потрібні факти про скасування книги обліку доходів. Щоб їх дізнатися, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Законопроектом 2524 пропонувалось скасування книг обліку доходів. Його проголосували, прийняли, президент його підписав і його опублікували. Після цього цей законопроект став законом 786. Посилання на перше джерело закону залишу в посиланні під відео, щоб ви могли ознайомитись. На момент голосування закону був лише чорновий текст, з фінальним текстом неможливо було ознайомитися, тому деколи буває таке, що новини, матеріали чи публікації, які виходять по тексту закону, вони є попередніми, і коли текст закону оприлюднюється фінально, він трошки відрізняється і весь зміст закону, він теж міняється. Тому попередні новини деколи не потрібно враховувати, а станом на зараз, до речі, на жаль, досить багато законів приймають з чорновим текстом закону, і аж після фінального його оприлюднення буде вже відомий кінцевий текст закону, такий, як він має бути. Тому це потрібно враховувати при прийнятті сучасних нових законів. Тепер вже є фінальний текст закону про скасування книги обліку доходів, і його можна чітко проаналізувати і чітко сказати, як її скасовано і які є в цьому нюанси. По-перше, дійсно, книгу обліку доходів скасовано. Але це відбудеться з 1 січня 2021 року. Що це означає? Що до 1 січня 2021 року треба книгу обліку доходів ввести, як це було зазвичай, нічого не міняється. Крім того, новостворені підприємці, які створяться до 1 січня 2021 року, теж зобов'язані піти в податкову і зареєструвати собі книгу обліку доходів. До речі, як реєструвати книгу обліку доходів, як її вести, я вже знімав в своєму іншому відео, посилання на нього залишу в підкастці, обов'язково його перегляньте. По-друге, саму книгу обліку доходів як формальний документ. Її дійсно скасують вже з 1 січня 2021 року. Але облік доходів, облік первинних документів і всі інші нюанси з веденням документації ФОПа, вони в принципі не скасовані. Станом на зараз на екрані ви можете бачити витяг з закону, як було про книгу обліку доходів написано до і як є написано після прийняття закону. Тобто ви можете поставити на паузу, вчитатися і вдуматися в те, в що дійсно змінилося. Як бачите, книга обліку доходів вже перестала згадуватися, але чітко пише, що ФОП все одно зобов'язаний вести облік своїх доходів. Як зрозуміло з суті цієї норми, ФОП зобов'язаний вести облік доходів в вільній формі, наприклад, створити собі самостійну таблицю Excel, розграфити свою якусь книжку на звичайному листочку А4. Це неважливо. ФОП вибере сам, як йому зручно це зробити, але все одно він мусить це зробити, і при перевірці ФОПів це будуть питати. По-третє, скасування книги обліку доходів абсолютно ніяк не стосується первинних документів для ФОПа. Стаття 44.1 Податкового кодексу, яка зобов'язує вести первинні документи, залишається і абсолютно ніяк не міняється. До речі, я вже знімав відео, в якому розказав, де взяти первинні документи, в тому числі і для ФОПа. Якщо вам цікаво дізнатися, обов'язково його перегляньте. По-четверте, книгу обліку доходів для ФОП скасували як для ФОПів на спрощеній системі, так і для ФОПів на загальній системі. Але для ФОПів, які будуть платниками ПДВ, книгу обліку доходів залишили. Є також і нюанс в тому, що для ФОПів на загальній системі оподаткування написали, що зроблять іншу типову форму для ведення їх доходів та витрат. Тобто ФОПи на спрощеній системі зможуть вільно створити собі форму ведення доходів самостійно, так? А от ФОПи на загальній системі все одно будуть змушені вести облік доходів та витрат згідно типової форми, яка має бути розроблена Міністерством фінансів. По-п'яте, ви все одно будете зобов'язані зберігати книгу обліку доходів протягом 3 років з моменту здійснення останнього запису. Наприклад, ви там 30 грудня 2020 року зробили останній запис ваших доходів, тоді коли книга була обов'язкова, ну і собі сміло з 1 січня 2021 року перестали вести книгу обліку доходів. Але оцей запис 30 грудня 2020 року податкова ще може перевіряти протягом 3 років з моменту здійснення цього запису. В зв'язку з цим книгу обліку доходів потрібно буде зберігати,
писати. І якщо її не буде за старі записи, за старі періоди, то знову ж таки вас за це зможуть оштрафувати. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви змогли розібратися з фінальним текстом закону про скасування книги обліку доходів. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, поділіться цим відео зі своїми друзями, обов'язково також дзвіночок поставте, щоб не пропустити нові відео, а також перегляньте інші відео, що є на моєму каналі. Побачимось в наступному відео.